Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про бюджет Дніпра на 2020 рік. З нами голова постійної комісії з питань бюджету, фінансів та місцевого самоврядування Артем Хмельников. Артем Олександрович, я вас вітаю. Доброго дня. Сьогодні депутати ухвалили бюджет. Яка ваша загальна оцінка цього документу? Ви задоволені його прийняттям і взагалі цим документом? Я б назвав бюджет Дніпра на 2020 рік одною такою ремаркою – це є компромісом. Компромісом між нашими бажаннями, бажаннями виконавчих органів, депутатів, напевно, громадян, тому що ми є їх представниками, тому що ми бажаємо зробити. І є компромісом між тим, що центральна влада, ну, скажімо так, відверто кажучи, підрізала трошки бюджети місцевого самоврядування. Я намагаюся так м'яко говорити, тому що є оптимістичний прогноз, є песимістичний, але план складається в тому, що на сьогоднішній день ухвалено 13 мільярдів доходів і видатків, відповідно. І в минулому році це було 15 мільярдів. Тобто говорити про те, що ми вже маємо в цих показниках певну недоїмку, вже є факт, про це можна говорити. Що стосується, чи є ризики на майбутнє, так, є ризики навіть по виконанню цих 13 мільярдів, тобто по дохідної частини. Ну, взагалі, от оцінка, якщо більш детально, як йшло обговорення перед прийняттям, які були, можливо, пропозиції у депутатів, які у чиновників, які вам найбільше запам'яталися за цей весь бюджетний процес? На сьогоднішній день можу констатувати, що бюджетний процес проходив більш жваво. Багато було пропозицій від різних політичних сил, депутатів, виконавчих органів. Ці пропозиції загалом склали 22 мільярди, як я вже казав. Доходів в нас, ми лише всіх доходів, всіх надходжень, скажімо так, не лише доходів місцевого бюджету, а й надходжень, це і трансферти, тобто те, що нам надає центральна влада, ті кошти, це ті кошти, які нам прямуються у вигляді субвенцій, цих доходів у нас прогнозовано на 13 мільярдів. З цієї суми приблизно лише 4 мільярди. Це ті кошти, які ми фактично можемо визначати самостійно, куди спрямовувати. Інші статті, так звані захищені статті, це або зарплатня, або утримання, або витрати на паливо, енергетику, на електроспоживання. І тому я вважаю, що маючи такий відносно невеличкий портфель порівняно з минулими роками, ми досягли відмітки 5,5 у минулому році мільярдів, тобто десь 1,5 мільярда власних коштів ми в цьому році можемо, відверто кажучи, не дорахувати. Ну, ми вже їх не дорахувалися, тому що ми схвалили цей документ. А оця цифра, про яку ми говорили, 22 мільярди, це що? Це запити депутатів чи це як? Це загальна картина, це побажання виконавчих органів, тобто менеджерів міської влади, які говорять, що для того, щоб якісно, наприклад, здійснювати керівництво або медичною галузю, або освітньою галузю, або транспортом, кожен з них давав свої пропозиції, і ці пропозиції підкріплювались певними депутатськими запитами і побажаннями. І в розрахунку того склалася загальна сума, що запитів і побажань у нас на наступний рік було десь на рівні 22 мільярдів гривень. Сьогодні на сесії міський голова говорив про фактичний секвестр бюджету, тобто урізання пропорційне всіх видатків. Чи це є дійсно так? Тобто секвестр порівняно із цим роком, що закінчується? Звісно, я вже сказав, 15 мільярдів цей рік, 19-й, 13 мільярдів наступний рік. Секвестр, ми бачимо, в 2 мільярди гривень є. Виникало також питання в ході сесії щодо медичної галузі, що там виділяється 200 мільйонів, якщо я не помиляюсь. Так, медична галузь, і я вже з цього приводу публічно виступав і закликав
там центральні органи, звертався до колег, і я вважаю, що необхідно, напевно, можливо, 18 грудня готувати якесь звернення до центральної влади, тому що ми чекали, що ми трошечки зарано б'ємо в набат, скажімо так, але ми бачимо, що на сьогоднішній день ми не зарано б'ємо в набат. Чому? На сьогоднішній день 3 грудня, і 4 грудня вже, і 4 грудня у нас немає алгоритму тої реформи, яку центральний уряд пропонує зробити до квітня, тобто до 1 квітня 2020 року. Реформа ця пов'язана з тим, що наші 25 лікувальних закладів повинні перейти на систему фінансування з центрального бюджету через національну організацію, яка буде фінансувати за принципом 60% бюджету тих закладів дається при будь-якому ситуації, інші 40% вони повинні заробити за рахунок пацієнтів, ну не за рахунок пацієнтів, за рахунок держави, але за рахунок тих пацієнтів, які вони обслуговують. Але ця реформа у нас визиває занепокоєння, тому що, наприклад, первинну галузь, первинну медицину ми реформували 9 місяців, а тут немає ще й алгоритму, і 4 місяці оптимістично уряд ставить, що через 4 місяці, це 4 місяці, ще і у нас січень – це місяць відпочинку, скажімо так, відверто давайте говорити про це, що за ці 4 місяці здійсниться ця реформа при новорічних святах. Я говорю це з побоюванням, і тому я вважаю, що таке планування, коли центральна влада говорить, що давайте ми заплануємо лише перший квартал гроші, а з другого кварталу ви вже будете по-іншому фінансуватись, є трошечки проблематично, оскільки що буде, якщо не відбудеться ця реформа 1 квітня? Який буде порядок фінансування? Це буде проблема місцевих бюджетів? Чи це буде надалі проблема центральної влади? Також немає відповіді. Я вважаю, більш правильне планування фінансів в будь-якій країні світу так відбувається, коли прямують на рік кошти за старою моделлю, коли відбувається реформа, якщо вона до 1 квітня відбудеться, будь ласка, ці кошти переставляйте на фінансування національного органу, який фінансує медицину. Будь ласка, немає жодних проблем. Але такий підхід мені говорить про інше. Іспокон віку і в нашій практиці українській ми бачимо, що в нас, коли таке робить центральний уряд, завжди є ризик, що вони в цьому звинуватять міські ради, оскільки ми повинні також нести відповідальність за те, що відбувається в нашому місті. І тому вони будуть вимагати, можливо, у квітні місяці, щоб ми дофінансували це. А у нас резерву на це немає. Вони про це знають. І ми про це говорили. І міський голова зустрічався з міністрами, про це говорив. Але є реальна проблема. І цю проблему не треба замовчувати. Ми повинні відверто про неї говорити і шукати разом з центральним урядом вирішення цієї проблеми. Ми повинні дофінансувати або субвенцію, або дати алгоритм, відповідно до якого 1 квітня у нас відбудеться реформа. А якщо піти по зовсім такому песимістичному сценарію, продовжуючи вашу думку, що до квітня реформа не відбудеться з одного боку, а з іншого до цих 200 мільйонів нічого не додадуть, що буде з медичною галузю міста? Дивіться, взагалі-то у нас потреба у міста на кожен квартир складає з медикаментами і заробітною платнею десь 300 мільйонів. Тобто навіть в перший квартал у нас недофінансований. З 300 мільйонів він нафінансований на 200 мільйонів. Це ще одна точка напруги. Друге, якщо у нас не відбудеться реформа, то є самий правильний шлях вирішення. Народні депутати збираються разом з урядом у березні і приймають рішення, як дофінансувати всю країну за старою моделлю. Ви не встигли здійснити модернізацію. Це ваша відповідальність, шановний уряд. Тому, будь ласка, давайте кошти повертайте міським громадам. Якщо цього не відбудеться, це буде такий катастрофічний варіант. Звісно, ми маємо бути шукати також шляхи цього вирішення, міські бюджети, але, на жаль, у нас немає змоги 900 мільйонів на наступні три
квартала виділити ці кошти. Такого просто немає. Таких зараз зменшено на 2 мільярди, і ще 900 мільйонів ми повинні знайти. Вибачте, це не є припустимим, оскільки відповідальність за медичну сферу, за охорону здоров'я – це є функцією держави. І держава має опікуватися цим питанням. На якому рівні в наступному році буде фінансуватися житлово-комунальне господарство і взагалі комунальна сфера? Комунальна сфера, якщо ми говоримо, то її треба розділяти, це житлове господарство, я би сказав так, і наш благоустрій, тобто комунальна сфера, це забезпечення всіх наших комунальних підприємств, які надають сервіси, послуги з водопостачання, водовідведення, це тепло наше. Я вважаю, що на сьогоднішній день у нас порядка мільярд 300 мільйонів – це департамент благоустрою, і десь порядка 800 мільйонів у нас закладено на житловий департамент, з яких 400 мільйонів – це саме ті видатки, які будуть спрямовані на виконання робіт по житлу, це наші крівлі, покрівлі, це ремонт під'їздів, це заміна вікон. Також це програма ОСББ, на яку у нас дві програми діють. На одну 38 мільйонів заплановано, на іншу 40 мільйонів. Загалом 78 мільйонів у нас заплановано в наступному році на фінансування ОСББ. Сьогодні на сесії так досить довго обговорювалася ситуація навколо одного будинку, фактично, це Єверницького 7. Це, так розумію, недалеко, чи навіть сама будівля того гуртожитку, який фактично впав. Що там відбулося? Чому така дискусія була? Наскільки вона була конструктивною, з вашої точки зору? На мій погляд, ініціатор дискусії не зовсім був в матеріалі для того, щоб підіймати це питання. Але як депутат, напевно, він мав право опікуватись цим питанням. Це не є будівлею гуртожитку. Будівля гуртожитку, з яким була проблема, це 17 адреса Яворницького. Адреса 7 – це будівля житлового будинку, в якому городяни неодноразово підіймали питання з приводу необхідності, будинок знаходиться в аварійному стані, з приводу необхідності укріплення або здійснення певних заходів для того, щоб не відбулася тої ситуації, яка відбулася з гуртожитком. Як сьогодні повідомили на сесії, було декілька зустрічей з городянами, з мешканцями цього будинку. На сьогоднішній день вже здійснюються роботи по зменшенню аварійності цього будинку. Це і стіни, це і ремонти під'їздів, це і заміна даху цього. Також запропонована атмостка здійснення на наступний рік. Тобто будуть здійснюватись кроки, і там опікуються цим питанням. По цьому питанню створена ціла комісія. Там є місцевий депутат, який є членом бюджетної комісії. Він також опікується цим питанням. Тому я вважаю, що питання на належному контролі. І взагалі-то ситуація в цьому районі після тої аварії, яка відбулася, на контролі у кожній комісії міської ради. І це необхідно розуміти, що і міський голова опікується цим питанням. Тобто я вважаю, що питання цього району вирішується, оскільки це питання багатьох мешканців, це зрозуміло, і всі очікують, що всі необхідні заходи, а саме заходи зараз здійснюються з, скажімо так, постановки діагнозу, да, що відбулося, які причини, вони здійснюються, і необхідне фінансування є. Якщо продовжити цю думку, як взагалі ви оцінюєте культуру обговорення питань, зокрема такого питання, як бюджет міста на 20-й рік у сесійній залі? Я із року в рік це продовжую підіймати це питання, що у нас є коло депутатів, які не приходять на бюджетну комісію, які не приходять на публічні обговорення, які
плавають у цифрах, які не читають той документ, за який вони розробляють, а вони приходять на сесію для того, щоб підняти питання, для того, щоб всі камери і журналісти до них повернулися, привернути на себе увагу і зробити з цього певний собі такий самопіар, і з цим самопіаром ходити до людей, говорити людям, як у нас все погано, що він такий гарний. Тому що на зраді краще їхати до влади. Тобто краще, це такий спосіб у нас, коли людина щось робить, її дуже, дуже легко критикувати. Тому що коли вона щось робить, вона по дорозі помиляється. Це нормально. Вона робить певні речі, які, скажімо так, менеджеруються не зовсім якісно. Тому що людина, вона кожен помиляється, це нормально. А звісно, що потрібно зменшувати відсоток тих помилок, але це у певних людей це з досвідом відбувається, люди різні. Хтось має якийсь бекграунд, хтось не має якийсь досвід. Але виявляється ситуація, що є коло людей, коли просто можуть говорити, отут зрада, все пропало, тут неякісно, тут погано, а тут ви вкрали, тобто вкрали взагалі, це такий мем, в якому можуть говорити постійно. І городяни, коли вони на це дивляться, вони дійсно, коли у нас є таке загальне враження від депутатів, чиновників, що вони там всі крадуть, що вони там всі для того, щоб збагатитися, дійсно, городяни схильні, скажімо так, підтримувати тих людей, які критикують. Ну, от така позиція, це зрозуміло. І от така критика або такі недолугі пропозиції, вони іноді, я б назвав їх популістські, тобто популярні серед людей, але вони нереально виконувані, вони не здійснені, скажімо так. Є такий фільм «Місія не здійснена». Оце саме про тих людей, в їх місія не здійснена. І якщо сьогодні було жваве обговорення, в ньому можна побачити, коли навели просто цифри, запитали і показали, що не, ну, ти просиш 100 мільйонів, а потреба реальна 38. Це про ОСББ вимагає. Не тільки ОСББ. Ну, ОСББ – це якраз кравий приклад. Потреба 38 або 56. Ну, не 100 мільйонів. Навіть заявок не було на 100 мільйонів. В минулому році просили 120. Тут в цьому році попросили 56. І з цих 56 там, на 10 мільйонів ще відмовляться від цих робіт. По факту може бути 40-46 мільйонів. А ви просите 100. Навіщо це робити? Ну, де логіка? Тобто ці кошти будуть заморожені просто. Тобто, якщо ми заплануємо зараз 100 мільйонів, то на 50 мільйонів у нас буде просто кошти не використані. Що це є? Це є неефективний менеджмент. Той самий менеджмент, про який вони і говорять, що це є неефективний менеджмент. Це такий популізм. А сказати, що влада відмовила в моєму запиті, але ці люди лукавлять. Вони ці ж самі питання до цього підіймали, їм це питання роз'яснювали, пояснювали, чому приймається таке рішення. І після цього вони взагалі виходять до сесійної зали, і не розуміючись на цифрах, не оперуючи цифрами, не вивчивши глибоко питання, предмет, цифри, вони роблять ці пропозиції популістично. Якщо повернутися безпосередньо до бюджету, яка ситуація з транспортом, на якому рівні буде фінансуватися? Фінансуватися транспорт буде десь на тому самому рівні, як в цьому році. У нас лише планове збільшення в зв'язку з підняттям заробітної плати. У нас є важливе джерело надходжень – це кредит Європейського банку реконструкції і розвитку, це на закупівлю тролейбусів. У нас є також, запрацювала лізингова програма, завдяки якої ми можемо закуповувати рухомий склад. У нас також вже діє програма, власна програма, завдяки якої ми в нашому електротранспорті можемо навчати водіїв електротранспорту. І ці водії вже навчаються не в інших містах, а у нас. І тому ми будемо з року в рік збільшувати кількість водіїв. Ми пропонуємо на сьогоднішній день достойну ринкову заробітну плату. Вона більше там 10 тисяч гривень складає. І після цього ми маємо можливість збільшувати кількість рухомого складу, і електротранспорт буде розвиватись. І я вважаю, що
немає альтернативи розвитку електричного транспорту. Це шлях багатьох європейських міст, це має бути і шлях Дніпра. Що з освітою? З освітою в нас в цьому році планується також ремонт декількох шкіл. У нас планується впровадження енергоефективної програми в рамках програми також Європейського банку реконструкції і розвитку. У нас планується забезпечення вчителів на рівні цього року, враховуючи підняття заробітної плати, але тут також є певні ризики, і ризики ці пов'язані знову з скороченням субвенції, оскільки центральна влада починає пропонувати місцевому самоврядуванню укрупнення шкіл. На жаль, це такий досить ризиковий крок, але ми будемо дивитись, чи будемо йти по цьому шляху, і це наше право погоджуватись з цим або ні. Тому будемо дивитись, вивчати це питання, і після того цього експертно давати свої висновки і свою відповідь. Питання, яке просили мене задати вас наші мешканці, яка доля депутатських коштів, тобто це матеріальна допомога і виконання доручень? Ми залишили ці показники, враховуючи те, що, знаєте, тут два фактори. Перший факт – наступний рік виборний, і всі депутати намагалися підняти і пропонували підняти ці кошти. Але ці кошти покликані не на, скажімо так, побічний підкуп виборців, а ці кошти покликані на вирішення проблем округу. Інше питання, що дійсно є секвестр бюджету, як ми кажемо, тому ми лишили ці кошти в рамках минулого року. Депутат має на округ 2 мільйони гривень. Це на виконання ваших, шановні городяни, завдань з приводу виконання ваших певних вирішення ваших певних проблем на окрузі. Це житло, це впорядкування дворів, це впорядкування благоустрій навколо будівлі, це ремонт під'їздів, вікна тощо. Що стосується матеріальної допомоги, також позиція незмінна, це 300 тисяч на округ. І якщо у вас є матеріальні труднощі, проблеми, вам необхідні кошти на лікування, якщо ви учасник АТО або ОСС, ви можете звертатись до вашого депутата, і депутат має таку можливість, ви повинні пам'ятати, надати вам матеріальну допомогу, звісно, необхідно підтверджуючи документи під це, під вашу матеріальну необхідність. Таке, скажімо, політико-економічні питання. Секвестр бюджету, про який ми говорили, урізання субвенцій центральною владою. Це, як ви вважаєте, є фактичним згортанням процесу децентралізації? Я ще вважаю, що так, тому що я вивчаю децентралізацію в багатьох країнах і в Україні спостерігаю вже багато років. Я вважаю себе фахівцем цього питання. І це такий для нас в минулому році було побоювання, що в минулому році буде певне скорочення. Але ми разом з асоціацією міст, і всі города, і всі міста, і всі громади відстояли це питання перед центральною владою. В цьому році, на жаль, по окремих позиціях нас не почули, по окремих почули. А по тих позиціях, які я сьогодні говорив, це і медична галузь, і освітня галузь, нас поки ще не чують. А на сьогоднішній день призупинено фінансування по фонду регіонального розвитку, тобто недофінансовані ті інфраструктурні проекти, які були розпочаті в минулому і позаминулих роках, і фінансування по них немає. Тому я вважаю, що так, це є передумовою згортання децентралізації. Я завжди, коли з нашими народними депутатами зустрічаюсь від міста Дніпра, я їм про це кажу, я їх прошу підтримувати це. Вони чують, але мені здається, тут питання на сьогоднішній день не до парламенту чи президента. Це питання більше до уряду. Ми розуміємо, що це одна команда, але одна команда – це такий трошки різношорстний організм, я це розумію, оскільки першу скрипку в цьому питанні грає уряд, і, на жаль, ті процеси, які уряд розпочав, вони мене особисто, як містянина, як
людину, яка опікується місцевим самоврядуванням, вони турбують. Є ризики згортання децентралізації. Подивимось. От ви згадали, що наступний рік – це рік виборів місцевих. Наскільки така ситуація стосовно децентралізації може вплинути на розстановку політичних сил, майбутню розстановку у міській раді та, власне, на то, кого оберуть чи переоберуть на місце міського голови? Ви знаєте, політичний процес в країні, от зараз майже рік до дати виборів, ну, плюс-мінус, так? Ну, це якщо вони строкові будуть. Я вважаю, що вони будуть строкові. Передумов для дострокових немає. По-перше, через дві причини. Перше, це мають бути чітко передбачені одна з трьох підстав. Цих підстав в законодавстві немає, що стосується міста Дніпра. Це має бути фактично паралізація роботи органів місцевого самоврядування. Такого немає. Ми ухвалюємо бюджет, ми працюємо, які є питання. Якщо ми кожного року будемо так політично переривати достроково органи державної влади або місцевого самоврядування, навіть якщо в них падає довіра, то це буде дестабілізувати ситуацію. Будь-який орган має працювати 5 або 4 роки. Це вивірено в будь-якій країні, оскільки це той термін, за який влада може щось здійснити, зробити, почавши це робити в перший рік. Якщо в перший рік ти нічого не почав, то результату у тебе ні на четвертий, ні на п'ятий не буде. Це очевидно. І минулий парламент це довів, коли він не здатний був у перший, другий рік це робити. Що стосується місцевих виборів, я вважаю, що Україна є країною дуже швидких змін. І будь-які симпатії досить жваво змінюються на антипатії. І тому я вважаю, що тільки реальними справами можна доводити, що ти дійсно якісний політик або якісний менеджер державного управління. І тому зараз передчасно говорити про якісь майбутні тенденції, тому що це буде аж через рік. Для політики України це тривало. Якщо б ми були в країнах сталої демократії, так, в Сполучених Штатах, можливо було прогнозувати певні коливання за рахунок тих чи інших подій. На сьогоднішній день в контексті Дніпра дуже важко прогнозувати, що відбудеться. Але мені здається, що ті кроки, які робить міський голова і його команда, вони будуть належним чином оцінені з боку городян і отримає міський голова діючий підтримку у городян на наступних місцевих виборах. Артем Олександрович, дуже коротко, самі плануєте йти до наступного міського я ради? Про це думаю, але важливим питанням є питання, якою командою, яким чином, тому що я зараз є позафракційним депутатом. І, на жаль, я на сьогоднішній день бачу лише політичний проекти, а не партії в якісному розумінні. Партії в нашій країні не відбулись, на жаль. Тому я вважаю вибори за, скажімо так, партійною системою, місцеві вибори – це зло. 5 років назад я був іншої думки. Я вважав, що вибори за місцеві вибори за партійною системою нададуть змогу сформувати реальні партії. Але подивіться, яка з партій, яка стартувала у 2015 році на місцеві вибори або в 2014 році в парламентські вибори, на сьогоднішній день лишилась? Ніяка, жодна. Жодна з цих партій не працює як партія в якісному вигляді. Як партія в Європі, як партія в Америці. Тому я вважаю, що подивимось далі. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з головою постійної комісії з питань бюджету, фінансів та місцевого самоврядування Дніпровської міської ради Артемом Хмельниковим. На все добре.